это только, мабуть, она вышла в стадию строительства. Вот заготовлені доски, битина мішалка ось нова лежить, згоріла, на жаль. Видно, що людина готувалась. По населеному пункті ворог на протязі вже 3 днів завдає інтенсивних обстрілів. Б'є із мінометів, із артилерії, але вчора вночі було примінено фосфорні заряди, які випалюють, на жаль, будинки, знищують інфраструктуру. І ми бачимо на одному із подвір'їв, що жили люди, готувались відновлювати житло, планувати своє життя, але ворог зруйнував усі плани, цинічно обстрілявши їх фосфорними бомбами. Загальна кількість будинків, які згоріли, за інформацією відповідних служб, 16 будинків, які зазнали великих руйнувань. Це не враховуючи ще будинки, які там незначні пошкодження отримали. А так, ну, навіть от зараз ми з вами тут знаходимося, ви чуєте, що поруч з нами йдуть обстріли населеного пункту. На жаль. Але наші хлопці впевнено тримають позиції, не віддають жодного метра ворогові, тобто без паніки, з впевненістю, з перемогою вперед.